прямому ефірі новини на Суспільному Одеса. Для вас продовжують працювати наші кореспонденти та ведуча Ольга Міщук. Сурдопереклад здійснює Наталя Сергєєва. Сьогодні у випуску. Андрія Хаєцького випустили із СІЗО. Сталося це на підставі рішення апеляційного суду у справі пожежі у будинку на розі вулиць Троїцька та Пушкінська 4 грудня 2019 року. Я – це люди, які мене оточують. І якби не ті люди, які добилися цього, ніхто не було. В Одесі встановлено рекорд за кількістю опадів у травні – 49 міліметрів при нормі у 26. Сквер Пале-Рояль, що біля оперного театру, стане пішохідною зоною. Автівки туди не заїжджатимуть. Коли будували дома, в тому числі Орфеї, покупали сам квартири, необхідно було задавати питання. Где паркуватися, як питання? І приобретає це жилье, розуміти, що ставити машину на зеленій зоні Пале-Рояля неправильно. Фігуранта справи пожежі у будівлі на розі вулиць Троїцька та Пушкінська, яка сталася 4 грудня 2019 року, Андрія Хаєцького, випустили з СІЗО. Я дуже дякую просто тим, хто це зробив, бо я завжди повторюю одне і те ж саме, що я – це люди, які мене оточують. І якби не ті люди, які добилися цього, ніхто б не був. Раніше відбулося засідання апеляційного суду. На підставі рішення суддів Андрія Хаєцького на поруки взяли нардепи Сергій Колебошин та Анатолій Урбанський. Самого фігуранта справи до суду не доставили. Тоді він знаходився в медчастині СІЗО у зв'язку з погіршенням стану здоров'я. На засіданні побувала наша знімальна група. Подробиці далі у сюжеті. Судове засідання почалося об 11:30. На його початку адвокатка Андрія Хаєцького Юлія Токаєва заявила, її підзахисний не переховувався від слідства. Він сам 21 травня зі мною прийшов без виклику до слідчого, ми отримали підозру, ми отримали клопотання, ми отримали всі додатки і 22-го ми самі з'явилися до суду. Тобто казати про можливий ризик переховування немає підстав взагалі. Крім того, коли до Хаєцького ми наголошували, що Хаєцький є інвалідом 3-ї групи, пожиттєво, в нього стоїть штучний метральний клапан в серці. За словами прокурора Євгена Антощука, слідчі відправляли Хаєцькому повістки, утім він їх ігнорував. Як свідок він не з'являвся, однак у матеріалах кримінального провадження є безпосередньо письмова гарантія захисника про те, що з грудня він буде з'явитися до слідчого для дачі показів як свідок. Відбулись дебати сторін. Судді вийшли до нарадчої кімнати. Після повернення головуючий суддя Олександр Толкаченко оголосив рішення змінити Андрію Хаєцькому запобіжний захід, негайно звільнити його з СІЗО і передати на особисту поруку народним депутатам Сергію Колебошину і Анатолію Урбанському. Чотири фігуранти діла. Почему-то из четырех фигурантов дела именно Андрею был выбран такой, на мой взгляд, достаточно жестокий запобежный заход. Основным доводом стороны обвинения было то, что Андрей укрывается, они не могут его найти, и они имеют переживания за то, что он не будет сотрудничать со следствием. І для того, щоб розсіяти ці опасіння, я прийняв рішення взяти його на поруки. Після засідання справу прокоментували її учасники. Його матері було повідомлено про підозру, тому що місце знаходження Хаєцького не було відомо. То він також не з'явився до слідчого і протягом з 13 травня по 18 травня його місце знаходження не було встановлено. Тому до слідчого судді Київського районного суду було подано клопотання про тримання під варту та дозвіл для затримання з метою приводу до суду. Підозрювана особа, вона має право на захист. І то, що каже сторона обвинувачення, що ми мали допитати його у якості свідка, це значить мали надавити на особу, сказати, ти кажи все, що тобі відомо, а потім зазначені свідчення ми будемо використовувати проти тебе. Якщо ви хочете пред'явити особу, повідомити особу про підозру, будь ласка, збирайте докази її винуватості або причетності без допомоги цієї особи. Одразу після засідання суду Андрія Хаєцького мають звільнити з СІЗО. Христина Шкрябіна, Борис Маслівцев. Новини на Суспільному. Одеса. Зазначимо, перед засіданням в Одесі та Києві відбулися акції на підтримку Андрія Хаєцького. Подробиці у сюжеті журналістів Суспільного. Так проходила акція на підтримку Андрія Хаєцького.
Люди прийшли з плакатами, роздавали наліпки на підтримку чоловіка та виступали з мікрофоном. За даними організаторів, на акції були присутні 200 людей. Це несправедливість просто, ви бачите, скільки людей вивели з себе. Андрій чувствує себе не дуже добре. Ми за нього дуже переживаємо, в першу чергу, за стан його здоров'я. Тому що він не був відповідальним за пожежну безпеку, тому що він уволився за 2 тижні до цієї трагедії, уволився по стану здоров'я. І ніяким образом він не мог повлияти на систему, яка давним-давно прийняла. Незаконне ув'язнення, тому що навряд чи є більш відповідальні особи, ніж Андрій. Якщо з цієї сторони подивитися. Ще одна сторона в тому, що якби не зрозуміло, чому в інших людей якийсь нічний домашній арешт, а от його без права залогу на 2 місяці в СІЗО поклали. Я прийшла, тому що я вважаю, що те, що відбувається, це абсолютно несправедливо, так не має бути. І ми не маємо мовчки це ковтати, ми маємо виходити, ми маємо показувати, що ми стежимо за тим, що відбувається, і треба щось змінювати. На підтримку Андрія Хаєцького збиралися і у Києві. Люди прийшли до будівлі Міністерства внутрішніх справ. Серед кількох десятків присутніх – поети. Сам Хаєцький теж пише вірші. Люди читали їх у голос, потім підпалили фаєри. Свободу Андрію Хаєцькому! Свободу Андрію Хаєцькому! Вважаємо, що Андрій Хаєцький невинний. Прийшли, тому що це солідарність, коли прийшли за поетом, інші поети вийшли його підтримати. Це було абсолютно неочікувано, це було підступно. І він до того ж має вади серця і перебування в СІЗО, як винятковий, жорстокий запобіжний захід може фатально вплинути на його здоров'я. Валентин Блях, Борис Мисливцев. Новини на Суспільному. Одеса. Нагадаємо, Андрія Хаєцького підозрюють у порушенні встановлених законодавством вимог пожежної безпеки, що призвело до пожежі у будинку на розі вулиць Троїцька та Пушкінська. Це сталося 4 грудня 2019 року. Загоряння почалося на 3-му поверсі в кабінеті завідувачки коледжу економіки, права та готельно-ресторанного бізнесу, який розташований у цій будівлі. Загалом вигоріло 4 тисячі квадратних метрів. Внаслідок пожежі загинуло 16 людей. За попередніми висновками правоохоронців, причина пожежі – несправність електропроводки. Зранку в Одесі випало 18 міліметрів опадів у форматі залпової зливи. Це призвело до підтоплення вулиць Приморської та Балківської. Про це повідомила заступниця директора департаменту міського господарства Наталія Мостовських. Працівники комунальних підприємств та служб провели очищення ливневої каналізації. Начиная с 7 утра до 9 утра количество осадков превысило предполагаемую норму, это было уже 18 миллиметров осадков. И с 9 утра начался залповый ливень. По состоянию на 12 часов дня количество выпавших осадков 49 миллиметров. Для того, чтобы не было коллапсов, для того, чтобы машины не плавали, национальная полиция перекрыла движение по улице Балковской, перекрыли движение по улице Приморской. И таким образом мы отсекли возможность транспорта. Зазначимо, сьогодні в Одесі встановлено рекорд за кількістю опадів у травні – 49 міліметрів при нормі у 26. Востаннє більше опадів в нашому місті випало 1962 року. Про це повідомив виконувач обов'язків Департаменту міського господарства Одеської міської ради Дмитро Жеман. Мы подняли рекордные осадки за май місяць. Максимальная цифра – это 66 миллиметров за сутки, была зафиксирована в 1962 году. То есть это действительно очень большой уровень осадка. Станом на 13-ту годину усіма вулицями міста можна було проїхати. Про це повідомила речниця патрульної поліції Одеси Алла Марченко. Силами патрульної поліції обмежено було рух на вулиці Балківській в районі Приморського суду від Маловського до Червонослобідської, потім вулиця Балківська від Краснослобідської до Пересвітських мостів, потім було перекрито Приморську вулицю від військового узвозу також до Пересвітського мосту. До 13-ї години дня вже
по необхідності там працювали комунальні служби, і ці ділянки відкривали станом на 13-ту годину. Вже рух по місту було стабілізовано. Сквер Пале-Рояль, що біля оперного театру, закриють для проїзду автотранспорту. Про це повідомив одеський міський голова Геннадій Труханов. За його словами, такі міри будуть застосовані через розбиту автівками плитку в сквері, яку наразі перестелили та витратили на це 3,5 мільйони гривень з бюджету міста. За словами мера, стару плитку зламали автомобілісти, які заїжджали до скверу та паркували там свій транспорт. Жителі будинків поруч, за словами Труханова, відмовилися давати гроші на ремонт зіпсованої плитки. Заїжджати машини в Пале-Рояль не будуть. Коли строїли з дома, в тому числі РФ, і покупали сам квартири, необхідно треба було задавати питання. Где паркуватися, як питання? І приобретати це жилье, розуміти, що ставити машини на зеленій зоні в Пале-Рояль неправильно. 8 нових випадків захворювання на коронавірус COVID-19. Стільки зареєстровано на Одещині за останню добу. Про це повідомляє прес-центр Міністерства охорони здоров'я України. Загалом, станом на 28 травня в Одеській області лабораторно підтверджений 861 випадок COVID-19. Що стосується статистики по країні в цілому, то за добу виявили 477 нових випадків захворювання на коронавірус. Скільки йде нині хворих, ви можете побачити на цій карті. Найбільше нових випадків у Рівненській, Львівській і Чернівецькій областях. Загалом від початку пандемії 22 382 людини із діагнозом COVID-19. 8439 пацієнтів одужали, 669 людей померло. Наразі це вся інформація. В студії для вас працювала ведуча Ольга Міщук, сурдопереклад Наталя Сергєєва. Завтра чекайте на моїх колег-журналістів Суспільного, які познайомлять вас із останніми новинами. Стежте за нами також за допомогою наших сторінок на Фейсбуці, в Інстаграмі, на Ютуб та на нашому сайті. Посилання на них ви бачите на своїх екранах. Дякую, що дивилися наші новини і гарного вам вечора.